Моя книжкова полиця заповнена дивними старовинними текстами, про які багато хто, мабуть, і не чув. Особливу радість у мене викликають твори доби бароко. Був такий період в історії культури. Тоді письменникам подобалися різні алегоричні вигадки з повчальним змістом, які до того ж писалися з гумором і насмішкою. Щоправда, гіркою. І дотепно, і корисно. Саме так було написано у 18 столітті гумористично віршоване оповідання «Отець Негребецький». Його ми сьогодні і почитаємо. Текст цей вперше відкрив і надрукував Іван Франко. І сталося це 1905 року. Я думаю, що він чимало розважався, коли готував цей чудовий твір до публікації, тому що в ньому діє надзвичайно цікавий головний герой. І хто ж такий отець Негребецький? Він особа духовної професії, тобто піп. Але піп він не простий, а піп пройди світ. Ви можете запитатися, як таке може бути? Піп і пройди світ. Здавалось би, дві речі абсолютно несумісні. Я не знаю відповіді на це запитання. Я думаю, що і той, хто писав цей твір, також не знав відповіді. Але іноді так буває в житті, що саме ті люди, які мають опікуватися нашим моральним здоров'ям, нас і ошукують. Жив наш піп на Поділлі, в селі Негребка. Насправді, таке село було, і про нього згадують історичні документи, що датуються 17 століттям. І ми навіть знаємо про деяких людей, які походили з цього селища. Один був писар, другий був воїн, а третій був навіть священник. Він був цілим архімандритом Софіївського монастиря, тобто священною особою. Але це не наш піп, тому що наш піп була людина розумна, і не стара, і знала вона багато, але дуже любила ця людина погуляти і любила грошики. А парафіяни, що жили у Негребках, були люди легковірні. І ось одного разу отець Негребецький вирішив свою паству ошукати і вигадав для цього цілу комбінацію. Скликав до себе цілу громаду та й каже: «Браття, ви знаєте саме, що вже літ до 20, як тут жию з вами, а яка з того користь, який пожиток? Ніби ви не бідні, маєте й добиток, поля, ниви, сади беззаможні, декотрі з вас живуть як вельможні, а нікому й досі не прийшло згадати, що о спасінні душі треба подумати. Треба старатись, як і другі люди, нехай як і у них, так і у нас буде. Що ж то конечно впочає входити, коли в такий самий праздник можна освітити і у нас в Негребках, який там буває? Нехай же кожен із вас подумає, щоб і Богу було мило, і для вас всіх сладко. Зберемося разом та зробимо складку, та невелику, але й немалу, щоб у час добрий, щоб мені завдало з вашими грошима, з просьбою моєю, вирубіть на праздник для нас привілею. А я з благочинним і з усіма попами, і з біскопом лучше, як з вами, знаком, і дам раду, а як буде треба, я готов зайти аж до неба. Знаю я і в небі таких, що услужать церковні потреби». Громада се вислухала, погодала, 100 злотих зібрала і попові дала. Піп, палець в руки взявши і гроші ті сховавши, оставши раненька, помолився Богу та й рушив дорогу.
Ось вона, програма служіння місцевій громаді. Ось як треба місцевим і столичним народновладцям розмовляти з масами. Ось як треба переконувати електорат. Дивіться, яка програма. Отець Негребецький знаходить такі переконливі аргументи. Він каже, ви, жителі Негребки, у вас все є, ви заможні, ви непогано живете, але вам не вистачає свята. Свята релігійного. Він каже, ну, довірте мені ваші гроші, і я піду до консисторії, до єпископа, аж до неба. І випишу там привілей, і ми будемо жити ще краще. І ви знову можете мене запитатися, як можна вірити таким дурницям? Чи то жителі Негребки були такими нерозумними? Чи, можливо, вони хотіли мати чогось більшого і не вміли задовольнятися тим, що мають? Чи такий був майстерний наш отець Негребецький і знав, як їм донести думку, щоб вони повірили? Я думаю, що і те, і інше, бо недаремно ж кажуть, що яка паства, такий і батюшка, або інакше, який піп, така й парафія. І ось взяв наш піп грошики і пішов. А громада чекає. Тиждень минає, другий тиждень. Потім вже й четвертий тиждень, а його все немає. І громада думає, що він там десь б'ється за таку важливу спільну справу. А автор оповідання нам каже, де насправді був отець Негребецький. А був він у сусідньому селі, у Шинку. Бо де ж може бути той герой, до чиїх рук потрапили зібрані громадою гроші? Ну, зрозуміло, що він з ними зробив, він їх пропив. І коли гроші вже закінчилися, йому треба було повертатися до Негребки. Але, ви самі розумієте, йому треба було якось пояснити громаді, куди поділися гроші. Бо не можеш же ти сказати, що, ну, дорогі мої люди, гроші я ваші пропив, а жодного привілею не дістав. Аж четвертої неділі заледве вернувся і скликав громаду, а сівши на лаву із свого посольства, таку здав їй справу. Як тільки вийшов, помилившись Богу, в наміреної дорожись дорогу, зараз мене здибав секретар біскупа. І рече, яка то у вас мисль глупа, аби 100 злотих на привілей стало, там 100 червоних, і то ще замало. Як мені зачав усім толкувати, і скільки такому треба оплатити, то в консисторії, так же до печаті, канцеляристам також треба дати, а біскупові он не возьме мало, так же би твоїх злотих достало. Як бачите, отець Негребецький виявляє себе вправним ритором. Він знає, як представити ситуацію в такий спосіб, щоб його парафіяни йому повірили. Візьмемо цю ситуацію з секретарем єпископа. Він каже, начебто цей секретар каже, треба дати ще тим і тим. Тобто, ну,
Сьогодні це називається дати відкати за те, що вам щось дозволили. І, очевидно, ця ситуація була дуже добре відома жителям Негребки. Вона і нам дуже добре відома. І тому йому так легко повірили. Розповідаючи про себе, отець Негребецький підвищує градус брехні. Він каже, ну, я тут зрозумів, з нашими земними відповідальними за релігійні свята нічого не поробиш, бо вони дуже багато хочуть. І ось я вирішив іти до самого неба, до Бога, та, до раю. Отам я зустрінув Всевишнього, звернувся до нього з проханням, оскільки він Всевишній, він мені не відмовить. І водночас я ще скажу, що то єпископ і та консисторія, вони беруть хабарі. А? Який чудовий хід. А? І публіка, тобто жителі Негребки, слухають. Не тільки слухають, а я думаю, що і вірять. Ось як він описує свою подорож до неба. Перед нами справжній поет. Які слова він вибирає? Пустившись, іду я все манівцями. Проходжу ліси, поля, гори, ями, а весь день і ніч, через дві неділі, при цьому побачив рай ще о дві милі. Там чисте поле, окрите цвітами, і аж до раю немає жодної тами. Пройшовши під рай, аж там стоять сходи, по тих до неба заходять народи. Не так ми скучно доти було йти, але на сходи, як прийшло влазити, там саме не здала, що їм нема конця. Вони стояли ще вище сонця. Легко здогадатися, як отець Негребецький змальовує рай. Там все майже як на землі, тільки по-багатому, розкішно. Святий Петро, який відповідає за те, щоб пропускати людей до раю, живе у фільварку. По-нашому це такий собі маєток або коштовний будинок. І він пригощає отця Негребецького горілкою. Потім з'являється преподобна Параскева. Вона приносить сніданок. За нею йде свята Кулина. Вона частує нашого героя тютюном. Ось як треба поводитися з тими людьми, які виконують важливі завдання громади. А? Бог знає, як приймати таких людей. І ось нарешті наш герой дочекався аудієнції у Всевишнього. Він заходить до нього, як сьогодні б сказали, в кабінет. А? І бачить там Трійцю – Бога Отця, Сина і Святого Духа. Тільки вони виглядають якось несподівано. Входжу, прибувши всі небесні чати, аж до передвоє Богової кімнати, і виджу дверима, що в великій хаті Бог Отець сидить на золотім варстаті. Син Божий близько сидить на полиці, на дуже прекрасній, багатій столиці. Дух Святий, ніби нічого не знає, сидить на печі і горох дзюбає. Розподіл ролі на небі приблизно такий, як і в нормальній канцелярії, не небесній. Бог – це такий собі начальник. Святий Гавриїл – це його помічник, підлеглий, дуже важливий чиновник, у нього золоті гудзики. Ну і решта персонажів працює приблизно так, як працює будь-яка адміністрація. А, і отець Негребецький тут почувається як риба в воді. Він знає, як кому щось сказати, як піднести, і далі набиває собі ціну. Тепер вже Всевишній якось дізнався,
що він, наш Піп, чекає на аудієнції і запрошує його до себе. Каже, іди сюди, давай, що ти хочеш? І наш герой знає, як подати прохання. Тут я прискромно через поріг влажу. Як я йому тільки діло моє скажу, що я на праздник привілею прошу і ото просьбу от людей приношу. І ось перемога. Отець Негребецький зміг домовитися із самим Всевишнім. Той погодився на те, щоб святий Михайло був отим покровителем наших земних жителів, і щоб ті діставали від цього якусь вигоду, а наш Піп ще мав більший авторитет. Але, як з'ясувалося, не зміг отець Негребецький забрати документ, що підтверджує рішення Всевишнього. І для того, щоб пояснити, як це сталося, він вигадує ще одну брехню. Він каже, що поки там Бог, його канцелярія займалася тим, що виписували привілей, на рай напали там різні ляхи, калмики, чорти. Вони таке влаштували, що наш бідний герой вимушений був втікати. І часу забрати привілей у нього просто не було. А привілеї при такій недолі тамся у Бога остали на столі. Шкода, панове громада, того опустити, і щоби треба до неба раз піти. Якби сте ще ми 100 злотих дали, то ми на тую дорогу б стали. А вже з дороги не буду звертати, просто вже піду до Господньої хати, щоб такий раз той привілей дістати. Фінал зрозумілий. Наша пісня добра. Можемо починати знову. Давай, громада, грошики на служіння тобі самовіддане. Ось така історія. Це бараковий текст. Він написаний як така система дзеркал. Ми бачимо, що один час відображається в іншому. І ми не можемо зрозуміти, чи то не гребка, чи то це таке собі сучасне українське місто. Чи те століття 18-те, чи те століття 21-те. І ми бачимо, що рай якось сильно нагадує землю. І ця система віддзеркалень ставить чимало важливих запитань. Одне з них, наприклад, чому люди вірять цю Негребецькому. До речі, в цьому творі ми маємо те, що називається відкритий фінал. Ми не знаємо, чи дала громада гроші на ще одну подорож до Бога. Чому так відбувається? Тому що, очевидно, отець Негребецький дуже добре знає природу людей. Люди легковірні, тому що вони не можуть задовольнятися тим, що мають. Вони добре живуть, але хочуть жити ще краще і бажано, як зараз кажуть, на халяву. Що з цим робити? В цьому тексті ми відповіді не знаходимо. Але мені здається, що ми не можемо знайти відповідь на це запитання і в житті. І тому наша весела історія виходить такою, що хочеться плакати. Але я думаю, що автор все ж таки хотів показати нам урок. І хотів нас трошки запросити подумати. Давайте замислимось над цими запитаннями і пошукаємо відповідь.